От зараз, друзі, ми придбали... Не ми, а ви. Бачите, пан Василь готується, тому що зараз в прямому ефірі я буду робити ось цей експрес-тест. Єдине, що зараз ми говорили про китайський 198 гривень. Ось я купила польський тест, він коштує 490 гривень. Якщо ви бачили, в аптеках, ну, чимало аптек, ближче, мають оголошення, що є тести на коронавірус. От зараз ми перевіримо... Я дезінфікував руки, щоб взяти, щоб вам... Да. Так, я не мала симптомів коронавірусу. Та ніхто не має. Так, і... Я теж не маю. І сподіваюся, що у мене не було якихось прихованих захворювань. І от зараз давайте ми спробуємо, якраз я теж зроблю ось так, ми зараз спробуємо, тому що мені ще треба проколоти собі палець, насправді. Це, звичайно, ординарна процедура в нас в студії, так. Ніяких проблем немає. Я, чесно, трохи хвилююся. Пане Василю, а можна вас попросити, ви більш сильний, все ж таки розірвати? Я менше хвилюю, я взагалі не хвилююся ніколи. Я розірву вам, будь ласка, от... Можна так зробити. Оп. Там навіть, що, це, туди, що туди входить? Друзі? А давайте ми комплект зараз, подивимося. Зараз, давайте подивимося, яка комплектність да, цієї ситуації. Зараз ми з вами глянемо, що тут. О, я торкнувся вашої руки. Не бійтеся. Значить, інструкція з використання тут так. є. Тут а польською дуже... мовою, до речі, дуже важливо. Якою мовою? Тут українською. А можна українською, будь ласка. І є тут ось, насправді, дуже проста схема, як робити цей тест. Дуже да, просто. Тут покроково все... Все покроково розписано, тому що насправді, коли я читала в іншому тесті, то у мене виникали запитання, як же все ж таки це робити. Так. Тут да, все позначено, і схема позначена, скільки рисочок, де повинно бути. Якщо хто думає, що це тест схожий на той інший тест, ні, тут є ще одна якби, рисочка, так що і розташовані як попало. Так, дивіться. Пливе все перед очима, я маю на увазі, що хочеться, щоб все було добре. Ось ми беремо ось. Значить, це сам тест. Сам ось тест. Він так виглядає. Ні-ні, ви кладіть, тут камера да, якраз сам проводжує. Сам тест, да. Це піпетка, щоб я брала собі кров, це оцей... Не піднімайте, тут просто пальцем можна показувати, і серветочка, щоб витирати руки, я так розумію. Так, давайте вже, буду давайте цей... вже щось робити, да, що тому вже сидимо. Страшно, чесно кажучи. Ні-ні, чекайте, а от ви зараз кров, а далі що з кров'ю ви робите? Оцією піпеточкою ви набираєте, і так, куди? І сюди, ось сюди, а це бачите? Що? Це ж якийсь реактив? Потім, а це так, а це потім реактив, бачите? Так його ну, розривати потім. Вже потім, да? Потім. А це синенький, це що? Оце що? Це те, що боляче робить, друзі. Я боляче. Ну, зараз подивимося, пане Василю, якщо не буду плакати. Ні, так що, будемо вас заспокоювати, звісно, але, в принципі, якщо от, дійсно людині так, нема як йти складати тест, чи треба терміново щось зробити, от як варіант. Насправді хочеться дізнатися ага, перспективи його. Фу. Так, ні, я ви... Фу, да, ой. Все, раз, два, три. Треба допомогти? А! Все. Що, нормально, пішло? Кололо, да. Пішло? Все. Так, хорошо. Ну не так боляче, я вам чесно ну, скажу, що не так боляче. Можна, я думаю, що це навіть приємна процедура, як комашка вкусила. Я вам заздрю, пане Василю, бо я це роблю. Бачите? Ні, ну я, мусить хтось повідомляти, розказувати, коментувати цю ситуацію так. в прямому ефірі, в піпетку. Тепер... Для Туринська набирає кров. Пані Туринська зараз вперше в історії українського телебачення демонструє нам наочно, як, наочно, в принципі, ця так. історія працює. Бачите, але трохи немало важко, крові, трохи, мало, важко трохи важко самому так, тому що треба, потрібно треба було набрати... соку попити, щоб більше крові було. Ну, ви ж мені не запропонували. Да, я це зараз збагнув, я ж не знав, що ви малокровна така. Так. Щоб воно повинно... А воно якось там написано, що набрати кров на 1 сантиметр вищі лінії заповнення. Я так думаю, що можна потрошку її капати, так? Набирати і капатись. О, дивіться. О, ну, там нема прямо... сантиметра, ще трошки. Ну, я можу... Ну, давайте, так, наливайте, а потім, да, а потім ще доберете. Так, ага, ось це... все, дивіться. Так. Раз. Yeah. Ну, ще... я думаю, що там вже ні, давайте ж. О, це ще, пішло. Да? Тільки я про томатний сік сказав. Бачите, у вас рецептори запрацювали. І одразу, значить, захотілося, вони... так. Да, причому... Так, ще раз хочу сказати, жодний ведучий не брав сміливості дивитися на таке. Я не говорю друзі, навіть це, робити, дивитися на це таке. Це насправді, так, я вже захопилась, мабуть, так, вже, все досить. Ви зараз тут літру нав'яйте, хорошо визначити. Дивіться, додати так. краплю крові. Ще мою? І тепер... І тепер, ні, досить. Так, ви, може, промахніть, продезінфікуйте, бо у вас, звісно, ну, що ж ви так. Точно, так. Я можу на столі поблискати трохи. Та вже все. І оцей, значить, реактив, так? Реактив, так. Спокійно, щоб тільки ви його не розлили, все хорошо, хочете
Я так. відкрию. Друзі, ну так. єдине, що, тепер, що ми матимемо результат тепер за 10. Тепер покажіть, будь ласка, на реактив якраз доливає до місця, куди кров потрапила. Ну там ось так. Так, да. так хорошо, все. Далі. Все, і вона пішла ось, бачите, оце. Ну, ми маємо почекати 10 хвилин, тобто ми зараз просто проведемо випуск. А це одна випуск. Рисочка там з'явилася, це там вона була? Чи вона, була, тільки... вона була. Вона була намальована. 10 хвилин, так? Ви маєте розуміти, пан Василь вже має з собою маску, бо якщо раптом щось покаже не так, то... Яка вже різниця? Ну, насправді все ви бачили на ваших очах, зайняло, ну, приблизно, може, мені колеги підкажуть, десь 5 хвилин, може 6 хвилин, і те, це ж наживо, бо вдома менше нервів, насправді, щоб все вийшло. Так. Але думаю, що наступний тест, пані Наталя, ви зможете проводити отак. От у вас кров набирається дуже швидко. Я дуже сподіваюся, що цього не буде. Ну, давайте, ми будемо чекати тоді результату 10 хвилин. Відкладіть, щоб ви не скинули випадку.